студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас! Кількість жертв ворожого обстрілу Одеси 29 квітня знову збільшилася. В лікарні померла маленька Злата. Дівчинці було всього 4,5 роки. Майже місяць лікарі боролися за її життя, але травми були дуже тяжкими. Таким чином, жертвами ворожої атаки на Одесу 29 квітня стало вже 8 людей. В той день балістична ракета вдарила по узбережжю, де відпочивали одесити та гості міста. Декілька людей загинули на місці, декілька – в лікарнях. Поранення одержали 30 осіб. Серйозних руйнувань зазнали будівлі та прибережна інфраструктура. В Одесі гасили пожежу в Хаджабейському районі. Горіла квартира в багатоповерхівці. Постраждала літня жінка. Ще 5 мешканців благополучно евакуювали рятувальники. Пожежа спалахнула пізно ввечері у 12-поверховому будинку на вулиці Бугаївській. Горіла квартира і балкон на 9-му поверсі. Через сильну задимленість рятувальникам довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання та зору. Приблизно за півгодини пожежу на площі близько 30 квадратних метрів загасили. Під час ліквідації рятувальники евакуювали 5 мешканців і собаку. Внаслідок пожежі постраждала 62-річна господиня квартири. Її з отруєнням чадним газом госпіталізували. Причину пожежі з'ясовують експерти. Давні образи стали приводом для конфлікту і різанини. У Чорноморську затримали чоловіка, який ледь не вбив приятеля. У той день 53-річний мешканець Чорноморська зустрівся біля магазину з давнім знайомим. І обидва чоловіки почали пригадувати один одному старі образи. Зав'язалася сварка, яка переросла в бійку, під час якої один з чоловіків дістав з кишені ніж і вдарив приятеля у живіт, після чого втік. Правоохоронці розшукали його того ж дня. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Встановлення причетності до вбивства чи зґвалтування, ідентифікація останків. Колись на це було потрібно багато часу. Сьогодні, завдяки сучасному обладнанню та фахівцям-криміналістам, процедура встановлення ДНК-профіля займає менше, ніж 2 години. Наші кореспонденти дізнавалися, як криміналісти працюють з мобільною установкою «Енді». Це Енді. За допомогою цього приладу можна встановити так званий ДНК-профіль особи максимум за 105 хвилин. Це допомагає в короткий час розкривати жорстокі злочини, а саме доводити причетність підозрюваного до вбивства, зґвалтування чи розбою. Саме за допомогою Енді було розкрите вбивство 15-річної дівчини в Березівському районі Одещини в лютому цього року. З тіла жертви було відібрано біологічний матеріал, який належав вбивці. Особа була затримана по гарячих слідах та відібрано матеріал, біологічний матеріал в людини. І було також встановлено співпадіння з слідами, які були виявлені на тілі потерпілої особи. 16-річний хлопець знаходиться під слідством. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Це тільки один з великої кількості випадків, коли причетність до злочину за допомогою нового обладнання була доведена швидко, що не дало можливості злочинцю втекти. Крім того, такий вид експертизи безпомилковий, бо ДНК людини не повторюється. Виключенням є тільки близнюки, говорять фахівці. Процедура відбувається наступним чином. На місці злочину криміналісти збирають біологічний матеріал. Це може бути кров, волосся, піт та інше виділення. Є певна процедура про відбор біологічних зразків та потім вже робота з цим приладом Енді. Ми відбираємо біологічні зразки, потім ми переміщуємося до спеціальної обладнаної кімнати, тобто це лабораторії усі. Тобто тут проходить безпосередній процес встановлення та виявлення ДНК-профілю особи. Коли затримують підозрюваного, в нього теж беруть зразки для дослідження. Якщо затримали особу, потім в особі відбираються біологічні зразки, біологічний матеріал, який також досліджується і встановлює співпадіння. Якщо прибор показує, що ДНК зразків, відібраних з місця злочину та затриманого, співпадає, він і є злочинець. За допомогою Енді поліцейські розкривають насамперед особливо тяжкі злочини. Частіше нам Енді допомагає розкрити злочини, які вбивство, це зґвалтування, розбійні напади та інший ряд тяжких злочинів. Тепер в Україні існує база не тільки відбитків пальців людей, які мають суперечки з законом, але й ДНК-профілі, говорять фахівці. Згідно з законодавством України, на базі Державного науково-дослідного центру функціонує також
база даних, яка дійсно яка накопичує ДНК-профілі, і також акумулює їх і вводить певні результати. Таким чином, якщо на місці події виявляють ДНК особи, яка вже є в базі даних, поліція одразу отримує про нього необхідні відомості, що значно прискорює затримання та розкриття злочину. Про те, як за допомогою приладу ENDI фахівці встановлюють особи загиблих, у тому числі під час війни, дивіться в наших наступних випусках. Українські енергетики звітують, на сьогодні вже втрачено 8 гігават потужності енергосистеми країни, а можливість імпорту складає лише 1,7 гігават. Тому через дефіцит відбувається відключення світла як для підприємств, так і для побутових споживачів. Але чому тривалість відключень різна як між регіонами, так і між районами одного міста? На це поширене питання фахівці «Укренерго» надають свою відповідь. Різні інтервали відключень світла в регіонах та окремих населених пунктах обумовлені кількістю критичної інфраструктури в них, пояснили в «Укренерго». У компанії щодня прогнозують споживання на наступну добу і доводять до «Обленерго» ліміти споживання по кожній області. Відповідно, якщо «Обленерго» вкладаються в ліміт, графіки не діють. Якщо не вкладаються, діють графіки погодинних відключень, зазначили в «Укренерго». Графіки і черги відключень складають «Обленерго» на місцях, в областях, де багато критичної або військово-оборонної інфраструктури, яку не можна виключати, ці графіки для населення та бізнесу відповідно будуть більшими, ніж для областей, де критичної інфраструктури менше, додали енергетики. Своєї черги ТЕК Одеській електромережі повідомив, що на його сайті в розділі під назвою «Відсутня електроенергія» розміщені графіки стабілізаційних відключень, до яких треба додавати плюс-мінус 30 хвилин на перемикання груп клієнтів. Якщо ж відключення екстрене, а не стабілізаційне, воно відбувається без попередження та поза графіком. Щойно фахівці отримують команду «Укренерго», як протягом 10 хвилин вони обмежують споживання на чітко визначений обсяг. Відключення застосовуються до всіх будинків та вулиць. Проте різні будинки і навіть різні під'їзди можуть живитися від різних ліній електропередачі. Тому відключаються в різний час. Будинки, що підключені до ліній, які живлять об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, насосні станції, котельні та аварійних резервних ліній, при стабілізаційних відключеннях не вимикаються взагалі. Також енергетики просять споживачів після відновлення світла не вмикати одночасно енергоємні прилади, адже це може спричинити аварії. Ситуації. З розвитком технологій в наше життя все частіше входять нові слова. Але для користувачів це не означає, що треба вивчати щось принципово нове. Просто звичні нам прилади починають працювати по-новому, більш якісно і результативно. СІП-телефон – це майже звичний стаціонарний телефон, але сучасна цифрова телефонія, яка має значну перевагу над старими технологіями. Вона працює в інтернет-мережах та гарантує відмінну якість зв'язку. Звичний на вигляд, але принципово новий за принципом роботи. IP-телефонія цілком замінює весь функціонал телефонії традиційної. Вона може мати вигляд стандартного стаціонарного телефона з міським номером з можливістю зателефонувати на іншу міську, міжміську або міжнародну лінію. При цьому власний номер можна обрати у провайдера самостійно. Людина, яка все життя звикла користуватися традиційною телефонією, навіть не побачить різниці після підключення телефонії цифрової, але перевага у СІП-телефона багато. По-перше, вартість такої телефонії, особливо в пакетах з інтернетом і телебаченням від компанії Тенет, може бути значно нижче. Звісно, потрібен інтернет. І, звісно, краще, якщо це робиться в пакеті, як пакетна пропозиція. Тобто, якщо у вас вже є, наприклад, інтернет і телебачення від Тенет, ви можете собі підключити ще і телефон від Тенет, чому ні. І це буде дешевше, ніж ви будете окремо підключати ще в когось. Цей вид телефонії можуть оцінити і працівники сучасних офісів, і люди, які просто звикли користуватися звичайними телефонами. Звісно, для літніх людей, які звикли працювати з стаціонарним апаратом, їм важливо цей стаціонарний апарат мати. І це може бути повноцінною заміною цьому стаціонарному апарату, особливо коли ми бачимо, що багато з старих номерів відключаються з різних причин. Але це дійсно може бути повноцінною заміною. Ви можете купити стандартний стаціонарний апарат, не дисковий тільки, це потрібен бути тоновий набір.
і підключити його до вашого інтернет-з'єднання. А ще ця сучасна технологія підходить для офісів, бізнес-центрів та готелей. Єдина телефонна мережа може діяти між філіалами, які розташовані навіть в різних містах. Щоб з'єднатися зі співпрацівником, не треба бігати по поверхах, писати повідомлення або дзвонити по мобільному. Можна, наприклад, налаштувати короткі номери. Ця технологія не потребує встановлення великих АТС. Все робиться у віртуальному просторі. Єдина вимога – наявність якісного інтернету. Так, є так звана віртуальна АТС, вона налаштовується, це сучасний зв'язок для офісу, і він налаштовується під потреби кожного офісу окремо, в залежності від того, що їм потрібно. І далі в цьому всі віртуальні АТС можуть налаштовуватися все, від запису дзвінків, від, наприклад, автоматичної відповіді, автовідповідач. І це може бути відповідь, яку ви запишете. Під час відключення електрики, коли навіть мобільна мережа не завжди працює, важливо мати додатковий канал зв'язку між близькими. І його можна також, підкреслюють співробітники телекомунікаційної компанії «Тенет», забезпечити шляхом підключення до енергонезалежного інтернету та цифрової телефонії. Для більш оперативного реагування та забезпечення правопорядку на дорогах, пішохідних зонах та міських маршрутах відпочинку у травні в Одесі стартував сезон вело- та мотопатрулів. Інспектори патрульної поліції вже звітують про результати перших 2 тижнів роботи мобільних екіпажів. Вони стежать за порядком у парках, скверах, дорогах міста та у людних місцях, аби громадяни були у безпеці. Близько 2 тижнів тому в Одесі стартував черговий сезон роботи вело- та мотопатрулів. За цей час правоохоронці вже встигли зробити значний внесок у підтримку безпеки на міських маршрутах та курортних локаціях. Першими результатами діяльності своїх колег з кореспондентами «Граду» поділилася начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. А якщо ми зупинимось на велопатрулі, то це, перш за все, виховання водіїв, які порушують правила зупинки та стоянки. Це більше в районі Аркадії та Ланжерону. А також контроль за трасою здоров'я. Нагадаю, що була така досить активна проведена робота щодо попередження і заборони руху там самокатів, електросамокатів. Можу сказати, що результат є. І за 2 тижні це буквально кілька фактів порушень. Ще однією з корисних справ, яку роблять велопатрульні, є допомога громадянам у різних життєвих обставинах. Також це контроль за дотриманням правопорядку і правил дорожнього руху, знову ж таки, у зоні відпочинку біля моря, надання допомоги, якщо це потрібно, а також вже були такі випадки, коли людина загубила свої речі, і саме патрульні знайшли, повернули, і ми отримали подяки саме від цієї жінки, яка отримала, там були і документи, і гроші. То така робота, вона триває, ми її продовжуємо. У деяких випадках саме робота мотопатрулів є найпродуктивнішою. Правоохоронці на мотоциклах швидші та маневреніші, ніж їхні колеги з велосипедами. Це щоденні матеріали ДТП, це контроль за двоколісним транспортом, мото, це і мопеди, і мотоцикли. Вже є факти виявлення мотоциклу, який знаходиться в розшуку по Інтерполу. Є факти виявлення перебитих, скажімо так, агрегатів та вузлів на мотоциклах, підробки документів, а також 10 фактів керування мототранспортом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Патрульна поліція звертає увагу всіх учасників дорожнього руху про те, що з початком літніх канікул на вулицях міста значно збільшиться кількість дітей. Тому ще раз нагадую водіям про необхідність бути пильними за кермом. Вишня, черешня, полуниця – все це вже з'являється на полицях ринків і продуктових магазинів. Однак поки що ціни на вітамінні смаколики ще досить високі. Фахівці Асоціації аграрного експорту звітують про те, що обсяг виробництва фруктів за 2 роки повномасштабної війни в Україні скоротився на 10%. Про те, який врожай цьогоріч очікують фермери, та про поточні експортні тенденції – далі у нашому матеріалі. Наприкінці травня для українських споживачів вже доступні соковиті фрукти та овочі перших врожаїв цього року. Проходячи рядами міських ринків та магазинів у пошуку вітамінів, більшість покупців звертають увагу на яскраву полуницю та черешню, які традиційно з'являються найпершою. Однак ціни на фруктові смаколики поки що досить високі. Більш доступніші вони будуть згодом. У червні вартість плодово-ягідної групи знизиться.
Щодо очікуваних обсягів української аграрної продукції цього року фахівці зіштовхнулися з примхами природи, каже голова Української асоціації аграрного експорту Дмитро Крошка. Ми побачили дуже ранню весну, ми бачимо коливання температур протягом всієї весни. Це сприяло тому, що цвітіння усіх культур розпочалося дуже рано, і навіть незважаючи на ті заморозки, які були ще всередині травня, вони пройшли в той момент, коли більшість виробників змогло використати цей момент для того, щоб зберегти врожай, зокрема за допомогою агротехнічних засобів. Незважаючи на зміни клімату та природні катаклізми, цей рік обіцяє бути врожайним, зауважують фахівці. Це і дощі, і гради, вітер, інші погодні явища, тому ми всі сподіваємося на те, що як мінімум по кісточковій групі, яка вже почала з'являтися на українських прилавках і в роздрібних мережах, і на ринках, це відобразиться не дуже сильно. Отже, це скоріше все буде означати, що ця продукція буде, по-перше, доступною, як за кількістю, так і за вартістю для українського споживача. Наприкінці весни традиційно вартість на кісточкові плоди, вишню, черешню тощо ще високі через несезонні збирання врожаю. Основне збирання урожаю кісточкової групи, особливо черешні, розпочнеться близько за тиждень на півдні України. А західні регіони і центральні регіони, вони почнуть збирання врожаю ще пізніше, то відповідно зараз тільки травень, а ми зазвичай звикли куштувати черешню у червні, але вона у травні вже з'являється на прилавках. Дмитро Крошка запевняє, ситуація з експортом фруктів не є критичною. У першому кварталі 2024 року фіксується навіть позитивна динаміка в експорті плодів і ягід, який збільшився на 47% щодо трьох місяців минулого року. Завдяки безпековій ситуації у виробника і завдяки тому, що сьогодні відновлюються логістичні напрямки експорту, ми також, зокрема, і сподіваємося, що цього року будуть, зокрема, сформовані обсяги і будуть здійснені експортні поставки навіть кісточкової групи. Незважаючи на позитивні показники агродинаміки поточного року, фахівці Української асоціації аграрного експорту надають моніторингові дані. За період повномасштабної війни виробництво фруктів в Україні знизилося приблизно на 10%, але це не є критичним для забезпечення внутрішнього продовольчого ринку. Минулого року сумарна виручка експортерів продукції садівництва продовжила скорочуватися, що стало наслідком обмеженого використання морської логістики та неможливості повноцінної організації поставок контейнерами. Елітний коньяк і віскі зі спирту і барвників. В Одеській області правоохоронці припинили роботи підпільного алкоцеху та вилучили сурогату майже на 2 мільйона гривень, повідомили у прес-службі Бюро економічної безпеки України. У Рені в гаражі, облаштованому під цех, двоє ділків зі спирту і барвників виробляли брендовані коньяк, віскі та горілку у великих обсягах. Фальсифікат продавали через соцмережі по всій території України. Лише під час відправки у відділенні пошти правоохоронці вилучили 1200 літрів фальшивого дорогого алкоголю, а в самому ж цеху під час обшуків вилучили понад 1500 літрів спирту, вже готову продукцію, обладнання, тетрапаки, порожні діжки, об'єкти від 50 до 100 літрів і гроші. На вилучений товар, орієнтовна вартість якого 1 мільйон 700 тисяч гривень, наклали арешт. Усю продукцію направили на експертизу, повідомили у прес-службі Бюро економічної безпеки України. Могли завдати збитків на 12 мільйонів гривень. На тузловських лиманах виявили незаконні рибальські снасті з уловом. Тепер правоохоронці розшукують браконьєрів-порушників. Співробітники поліції та рибоохоронний патруль під час спільного рейду у водах лиману Шагани виявили 11 сіток та пасток. Вони були заповнені атериною, молоддю, кефалі та анчоусом загальною вагою понад 100 кілограмів. Браконьєрів розшукують, але відшкодовувати збитки їм не доведеться. Риба була ще жива і її випустили назад до лиману. Незаконні знаряддя лову вилучили, повідомили у прес-службі облполіції.
«Фантастична плутанина». Прем'єра вистави з такою загадковою назвою відбулася на сцені Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. П'єса популярного бродвейського автора Елберта Генрі знайома театралам багатьох країн. Нарешті і одеський глядач отримав можливість пережити перипетії життя у любовному трикутнику, де один з кутів, як виявилось, є собака. Елберта Генрі критики вважали літописцем немодного середнього класу Америки. Додавали, що в цьому рівних йому драматургів немає. Одеський театр музичної комедії імені Водяного звернувся до однієї з найпопулярніших п'єс автора – ліричної комедії, яку назвали «Фантастична плутанина». І насправді фантастична прем'єра вистави відбулася при повній залі на сцені на висоті, де на глядача чекали несподівані герої і неочікувані події. Насамперед несподіваним для театру музкомедії стала повна відсутність пісні й танцю. Це драматична вистава. Ми експериментуємо, ми випробуємо своїх артистів, коли працюють на основній сцені в жанрі мюзиклу, оперети, музичної комедії. Їм дуже допомагає музичний ряд. Тут зовсім інше. Тут драматична вистава. Це для них незвично, тому ми робимо це на такій невеликій сцені. Ми для цього цю сцену задумали. Сцена на висоті, з якої лунали жартівливі або навпаки пронизливі драматичні монологи, насправді розташована високо, на 17 метрів над рівнем знайомої великої сцени театру. Саме тут відбувається чергова варіація на тему любовного трикутника. Незвичним є те, що один із кутів цього трикутника – собака. Цю головну роль на прем'єрному показі виконала солістка одеської мускомедії Ірина Гусак. Кейт! Сільвія! Привіт! Сільвія! Це Кейт! Собаку Сільвію знаходить на вулиці і приносить додому грех – артист Андрій Мирошниченко. Але Кет, його дружина, Інна Кулікова, зовсім цьому не рада. Виникає конфлікт, і Грег опиняється перед вибором – кохана дружина чи улюблений собака. Кожна з осіб жіночої статі бореться за Грега в міру доступних їй можливостей. За лаштунками Ірина Гусак розповіла, що деякі риси поведінки чотирилапої героїні підглянула у свого собаки. Це моя собачка, її звати Ібона. Вона чихуашка. Моя собака. Тільки собака. Я взяла деякі моменти собачі для себе. Тому я за нею слідкувала і сподіваюся, що в мене вийшло. Глядачі постановки «Фантастична плутанина» отримують дійсно незабутні враження. У спектаклі задіяні лише 6 дійових осіб, а кількість глядачів у залі становить всього близько 80. Ця прем'єрна вистава – вже друга режисерська робота заслужена артиста України Олександра Шесніка на сцені «На висоті». Режисер вважає, що кожна людина, яка подивиться виставу, зможе знайти в цій дещо сумній комедії щось своє. Бо коли, знаєте, подружжя багато років живе разом, якось може не звертають уваги друг на друга, зайняти своїми справами, особливо коли ці справи є. Однією половиною може щось не складатися, тому треба зупинитися, подивитися друг на друга. Не довелося заспівати у «Фантастичній плутанині» солісту Одеського театру музичної комедії Івану Ковальову. Знову туди, де море вогнів. Ні, тут він – собачник Том, який розказує Грегу і глядачам, як треба поводитися з жінками і собаками. Добрий день. Зрозуміло, собака не людина. Собака не людина. Собака не людина, це зрозуміло. Собака. Я побіг. Слухай, ти краще Сільвію на поводок візьми, бо вона за боцманом прив'яжеться. Вона навряд чи. Не кажи, боцман, боцман. Тема особистих стосунків, любові, вірності, взаєморозуміння і співчуття надихнула глядачів. Такий сюжет емоційно добрий і в той час зухвалий зі сторони собаки. Але мені дуже подобається. Коли актори десь там на сцені, а тут вони прямо перед обличчям. І ходять, якась така атмосфера. Емоції, з якими ти виходиш завжди із театру після, це тримає десь
може ще тиждень, от у душі, у серці оця така от ейфорія. Олена Редько, директор театру, його художній керівник, заслужений працівник культури, підкреслює, що театр продовжує інтенсивно працювати. Сьогодні це дуже важливо. Люди, які приходять в театр, мають одні очі. Люди, які виходять після вистави в іншому гуморі, бачать, ради чого, заради чого зараз воюємо. Заради чого? Заради того, щоб ми могли отримувати задоволення, слухати музику, жити повним життям, як ми жили до війни. А може ще раз? Я щось ніяк не торопаю. Ну як ми, коли ми з тобою отак гуляємо, уся всяденна мітушня не має значення. Я відчуваю себе частиною одної великої зграї, розумієш? Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі!